Карло Колоді Пригоди Пінокіо. Розділ 25 Пінокіо дає феї обіцянку стати чемним і вчитися, бо йому набридло бути дерев'янком, і він мріє стати справжнім хлопчиком. Спочатку добра жінка заперечувала, що вона маленька фея з блакитним волоссям. Та, зрозумівши, що таємницю розкрито, вона не стала більше прикидатися. Зізналася і сказала Пінокіо як ти, дерев'яний шахраю, зрозумів, що я це я. Мені це відкрила велика любов до вас. То ти пам'ятаєш? Адже ти мене залишив маленькою дівчинкою, а тепер ти бачиш мене жінкою, і я могла б, мабуть, бути твоєю матір'ю. Це дуже добре, тому що тепер я можу називати вас не сестричкою, а мамою. Я вже давно мрію про маму, як у всіх дітей. Та як ви зуміли так швидко вирости?» Це моя таємниця. Навчіть мене, я також хотів би трохи підрости. Хіба ви не помічаєте я все ще з ростом із головку сиру? Але ж ти не можеш рости, пояснила йому фея. Чому? Бо дерев'яні хлопчики не ростуть, вони приходять на цей світ дерев'яними хлопчиками, живуть і помирають дерев'яними хлопчиками. Мені так ось тобі сіло бути дерев'яним хлопчиком. вигукнув Пінокіо і вдарив себе кулаком по голові. Час мені вже стати людиною. І ти станеш людиною, якщо заслужиш. Правда? А чим я можу це заслужити? Це просто. Ти повинен тільки звикнути бути хорошим хлопчиком. А хіба я не хороший хлопчик? На жаль, ні. Хороші хлопчики слухняні, а ти. А я не слухняний. Хороші хлопчики старанно вчаться і працюють. А ти. А я ледер і волоцюга. Хороші хлопчики завжди кажуть правду. А я часто брешу. Хороші хлопчики охоче відвідують школу. А мені осторожна, сама лише думка про це. Але від сьогодні я почну нове життя. Ти мені обіцяєш? Обіцяю. Я буду хорошим хлопчиком на втіху своєму батькові. А куди він тівся, мій бідолашний татусь? Цього я не знаю. Чи пощастить мені взагалі колись побачити, обійняти його? Сподіваюся, що так. Я навіть упевнена. Ця відповідь неймовірно ощасливила Пінокіо. Він схопив фейні руки і став їх цілувати. Потім підвів голову, подивився на неї з любов'ю і запитав. Скажи, люба, мамо, то ти справді не померла? «Нібито ні, відповіла Фея з усмішкою. Якби ти тільки знала, як мені було боляче, коли я прочитав слова тут поховано, як у мене стислося горло. Я знаю, і тому я тебе пробачила, твоє щире горе переконало мене в тому, що ти маєш добре серце. А дітей, у яких добре серце, навіть якщо вони бувають трішки грубі й нечемні, ніколи не можна вважати безнадійними, тобто ще можна сподіватися, що вони звернуть із хибного шляху. Тому я прийшла сюди слідом за тобою я буду твоєю мамою. Я такий щасливий. вигукнув Пінокіо і підстрибнув на радощах. Слухайся мене і завжди роби те, що я тобі скажу. Охоче, охоче, охоче. «Від завтра, – продовжувала Фея, ти підеш до школи. Радість Пінокіо помітно згасла. Ти можеш на свій розсуд обрати собі ремесло або якусь професію. Обличчя Пінокіо стало серйозним. Що ти там цідеш крізь зуби? запитала Фея невдоволено. Я міркував, промимрив дерев'яний хлопчик. Що йти до школи тепер уже, мабуть, запізно. Ні, мій любий. Затям учитися ніколи не пізно. Але я не хочу займатися ніяким ремеслом. Мене не цікавить жодна професія. Чому? Бо я переконаний, що працювати дуже важко. Хлопчик умій, мовила на те фея, хто так думає, той майже завжди закінчує своє життя у в'язниці або в лікарні. Ти повинен запам'ятати на все життя. Кожна людина зобов'язана щось робити, чимось займатися, працювати. Горе тому, хто зростає неробою. Неробство огидна хвороба, що потребує серйозного лікування з дитинства, інакше дорослій людині від неї вже неможливо звільнитися. Ці слова вразили Пінокіо. Він підняв голову і сказав із запалом. Я вчитимуся, я працюватиму, я робитиму все, що ти мені скажеш. Тому що, врешті-решт, мені остогидло життя дерев'янка, і я хочу за всяку ціну стати справжнім хлопчиком. Адже ти мені обіцяла це, правда? Я тобі це обіцяла. Тепер усе залежить від тебе. Розділ 26 Пінокіо йде з товаришами до морського узбережжя. Кажуть, там має бути страшна акула. Наступного дня Пінокіо попрямував до школи. Уявіть собі, подив пустунів, коли вони побачили в школі дерев'яного хлопчика. Вони залилися реготом. Кожен намагався накапустити йому. Один вирвав у нього з рук ковпака, другий потягнув ззаду за куртку. Третій спробував намалювати йому чорнилом великі вуса під носом, а хтось поривався навіть прив'язати ниточки до його рук і ніг, аби змусити його танцювати як маріонетку. Якийсь час Пінокіо просто не зважав на все це і продовжував робити свою справу. Та врешті-решт терпець йому урвався, і він звернувся крижаним голосом до найнахабніших. Обережніше хлопці я прийшов сюди не для того, щоб корчити перед вами клоуна. Я шанобливо ставлюся до всіх, тож і навзаєм вимагаю шанобливого ставлення. Браво, Бовдоре, Ти говориш як по писаному, закричали пустуни, зайшовшись сміхом. А один із них, найзухваліший, простягнув руку і спробував схопити дерев'яного хлопчика за носа. Однак з цього нічого не вийшло, Бо Пінокіо висунув його під партою в коліно. Ох, і тверді ж у нього ноги. заверещав кривдник і став терти величезного сенця на тому місці, куди наш герой копнув його. А лікті, Вони твердіші за ноги. простогнав інший, що у відповідь на безсоромні кпини дістав удар в живіт. Так чи інак, а пінокіо після одного копняка ногою та одного удару ліктем. Умить завоював повагу і прихильність усіх хлопчиків школи, і всі стали його обіймати і страшенно його полюбили. Учитель теж хвалив його, бо він бачив, що дерев'яний хлопчик уважний, старанний і не дурний, що він завжди першим приходить до школи і останнім встає, коли урок закінчується. Його єдиною вадою було те, що заприятелював із хлопцями, серед яких чимало пропащих нероб, що зовсім не мали бажання вчитися і взагалі щось робити. Учитель щодня попереджав його і добра фея не раз говорила Стережися, Пінокіо, твої погані шкільні товариші рано чи пізно доведуть до того, що ти втратиш всяке бажання вчитися. Ба більше вони можуть тебе занапастити. «Кого напустити мене, відповідав дерев'яний хлопчик, знизуючи плечима, і стукав указівним пальцем себе по лобі, що мало означати тут місків, слава Богу, вистачає. І ось однієї чудової днини, дорогою до школи він зустрів гурт товаришів, які його запитали: Ти вже чув новину? Ні. Неподалік звідси в морі з'явилася акула завбишки згору. Невже? Чи це не та кула, що плавала тут, коли потонув мій бідолашний батько? Ми йдемо на узбережжя, щоб на неї поглянути. Підеш з нами? Ні, я йду до школи. Та хай і грець тій школі. Завтра підемо до школи. На два уроки більше чи менше, все одно залишимося віслюками. А що на це скаже вчитель? Нехай учитель говорить все, що йому заманеться. За це він і утримує платню, аби нас щодня лаяти. А моя мати, та мати ні про що й не довідається, відповіли погані товариші. Знаєте, що я зроблю? А з певних особистих причин я маю обов'язково побачити, але після школи. От йолоп, заволав увесь гурт. Невже ти гадаєш, що така величезна рибина чекатиме, поки ти прийдеш? Коли їй стане нудно, вона попливе геть, шукає її тоді. Скільки звідси до узбережжя? Туди й назад година. Увага вперед! Біжімо на заклад, закричав Пінокіо. За цією командою вся банда із зошитами і книжками під пахвою кинулася бігти полем. А Пінокіо попереду всіх, немов у нього, виросли крила. Час від часу він обертався і глузував зі своїх товаришів, що залишилися далеко позаду. Дивлячись, як запелюжені хлопці, виселопивши язики, сапають, пихкають і обливаються потом, він радів від щирого серця. Бідолаха ще не знав, яким страшним подіям він біжить назустріч. Розділ 27 Бійка між Пінокіо і його товаришами. Одного з них поранено. Дерев'яного хлопчика заарештовують. Нарешті хлопці досягли морського берега. Бінокіо довго вдивлявся в море, проте акули так і не побачив. Море було спокійне і гладеньке, немов гігантське кришталеве люстро. Де ваша акула? запитав він у товаришів. Мабуть, вона снідає, глузливо сказав один. Або лягла в ліжко, щоб трохи перепочити, гигикнув другий. З цих нісенітних відповідей і безглуздого сміху Пінокіо зробив висновок, що товариші невдало пожартували над ним. Він розсердився і люто накинувся на них. Ну, навіщо ви мені наплели цю дурну казку про акулу? На те були причини, відповіли вони в один голос. Які? Ти пропустив заняття і пішов з нами. Хіба тобі не соромно щодня так сумлінно відвідувати уроки? Хіба тобі не совісно так старанно вчитися? Та що вам до того, як я вчуся? Через тебе нас не вважає вчитель. Чому? Тому що старанні учні, таких як ми, неохочих до навчання, виставляють ідіотами перед учителем, а ми не хочемо, щоб нас вважали такими. Ми також маємо гордість. Що ж я повинен робити? Ти повинен також ненавидіти школу, уроки і вчителя. Це наші головні вороги. А якщо я й надалі старанно вчитимуся, тоді ми з тобою більше не знатимемося, і за першої ж нагоди поквитаємося за все. Вимелите дурниці, сказав дерев'яний хлопчик і похитав головою. Стережися, Пінокіо, загорлав найкремезніший зі всієї ватаги. Ми не дозволимо тобі бути ні гордієм, ні стукачем. Якщо ти не боїшся нас, то ми боїмося тебе ще менше. Май на увазі ти один, а нас семеро. Сім смертних гріхів. голосно розсміявся Пінокіо. Ви чули? Він усіх нас образив, він обізвав нас смертними гріхами. «Пінокіо, забери свої слова, інакше буде непереливки. хі «Хі-хі!» Вимовив дерев'яний хлопчик і глузливо приклав казівного пальця до кінчика носа. Пінокіо, начувайся. Хі — Хі-хі! — ми відлупцюємо тебе, як собаку. Хі — Хі-хі! — ти повернешся додому з розквашеним носом. Хі — Хі-хі! — Ось тобі, хі-хі! — гаркнув найхоробріший з нероб, завдаток, який ти можеш зберегти собі на вечерю, і він ударив його кулаком по голові. Проте на удар не забарилася відповідь. Піноккіо, не зволікаючи, застосував кулаки і зав'язалася запекла бійка. Хоча наш герой був сам він захищався, як лев, він так добре молотив своїми ногами, зробленими з найкращої твердої деревини, що його ворогам довелося триматися від нього на відстані, а влучивши в ціль, ноги Пінокіо залишали помітні сліди великі синці. Хлопчаки, лютуючи, що не можуть дістати свого ворога, схопили метальні снаряди, повідкривали свої ранці і закидали його букварями, граматиками й іншими шкільними підручниками. Однак спритний і верткий дерев'янко майстерно ухилявся, всі книжки пролітали повз нього і падали в море. Уявіть, що сталося з рибами. Вони думали, що книжки то їжа, і з граями спливали до поверхні. Та варто їм було скуштувати сторіночку чи обкладинку, як вони з огидою одразу ж випльовували частування, немов хотіли сказати це не для нас. Ми звикли до ліпшої їжі. Тим часом битва набирала обертів. Тут із води виліз великий рак. Він поволі виплазував на берег і крикнув голосом, що звучав, як застуджена труба. Ей, дурні не роби. Негайно припиніть бійку. Які бійки між хлопчиськами рідко мають хороший фінал. Хоч би не сталося лиха. Бідолашний рак. З таким успіхом він міг би проповідувати вітрам і хвилям. Пінокіо люто озирнувся і грубо відповів пельку, нудний, раче, краще з'їж кілька льодяників от кашлю, аби прочистити свою горлянку, або лягай у ліжко і пропітні як слід. У цей час хлопчаки, залишившись без книжок для метання, помітили ранець Пінокіо і одразу ж заволоділи ним. Серед його вмісту була книжка з товстою картонною палітуркою, корінцем і куточками з пергаменту. Це підручник з арифметики. Ви, мабуть, здогадуєтесь, який він був важкий. Один із гультяїв охопив важкий том, націлився в голову Пінокіо і, щосили шпурнув. Проте, замість того, щоб получити дерев'яного хлопчика, він попав у голову одного зі своїх товаришів. Той сполотнів і зміг тільки вимовити Мамо, мамо, допоможи, я помираю, і впав на пісок. Побачивши нерухоме тіло, перелякані хлопчаки розлетілися хто куди, і за кілька хвилин зникли всі до одного. Зостався лише пінок. Хоча він, переляку й жаху, він сам ледве дихав, однак знайшов у собі сили занурити носовичка в морську воду і приклав до скронь свого бідолажного, шкільного товариша. Пінокіо став кликати його на ім'я і голосити Едженіо, мій бідолажний Едженіо. розплющ очі й поглянь на мене. Чому ти нічого не відповідаєш? Це не я зробив тобі боляче. Повір мені, не я. Розплющ очі, Адженіо. Якщо ти не розплющиш очей, я теж помру. О, Господи, як я тепер повернуся додому, як я стану перед очима моїй добрій мамі. Що буде зі мною? Куди мені бігти? Куди мені сховатися? О, якби я пішов до школи, наскільки це було б краще, у тисячу разів краще. Чому я послухався цих негідників, що стали моєю злою долею? Адже вчитель мені про це говорив, і моя мати весь час повчала. Стережися, поганих товаришів. Але я рідкісний дурень. Я слухаю те, що говорять інші, а роблю, що заманеться. І потім розплачуюся. За все своє життя я в спокої не прожив і чверті години. О Боже, що буде далі? Що з мене вийде? Що з мене вийде? скиглив і волав. І бив себе по голові і торсав бідолашного Едженіо. Раптом він почув, як до нього хтось наближається. Він обернувся це були двоє поліцейських. Чого ти лежиш на землі? запитали вони Пінокіо. Я тут зі своїм шкільним товаришем. Йому погано? Здається, так. Ще пак. Один поліцейський нагнувся над Ендженіо і уважно оглянув його. Цього хлопця поранили у скроню. Хто це зробив? Не я, пискнув дерев'яний хлопчик, у якого аж у п'ятах похололо. Хто ж тоді як не ти?» Не я, повторив Пінокіо. А чим його поранено? Цією книжкою. Пінокіо підняв підручника з арифметики, переплетеного в товстий картон і пергамент, і показав книжку поліцейському. А кому належить ця книжка? Мені. Цього досить, більше нам нічого не треба. Підведись іде за нами. Але я. Ходімо, але я не винен, ходімо. Перш ніж піти, поліцейські покликали кількох рибалок, що в цей момент саме пропливали повз на човні, і сказали їм Залишаємо цього школяра на вас, його поранено в голову. Віднесіть хлопця до себе додому і подбайте про нього. А взавтра ми повернемося і займемося ним. Потім вони знову підійшли до Пінокіо, взяли його під варту і скомандували по військовому Вперед, та хочеш, інакше ночувайся. І дерев'яний хлопчик швидко пішов вузькою дорогою, що вела до села. Бідолаху лихо мануло від страху, йому здавалося, що це якийсь моторошний сон. Він зовсім розгубився. У нього двоїлося в очах, ноги тремтіли, язик прилип до горлянки. І він не міг вимовити жодного слова. Та навіть у такому стані його мозок свердлила думка, що він разом зі своїми конвоїрами має пройти повз вікна доброї феї. Краще вже було померти. Вони дісталися околиці села, аж раптом вітер зірвав з голови пінокя ковпак і відкинув його на десять кроків. Дозвольте мені, звернувся він до поліцейських, підняти свого ковпака. Іди. Тільки хочеш. Дерев'яний хлопчик пішов і підняв ковпак, та замість того, щоб надіти на голову, він затис його в зубах і прожогом помчав назад до моря, наче куля, випущена з рушниці. Поліцейські зметикували, що зловити його буде нелегко, і направили по його сліду великого собаку шукача, що на всіх собачих змаганнях брав перший приз за швидкість. Пінокіо біг швидко, та пес був ще прудкіший. Усі жителі кинулися до вікон чи вибігли на вулицю подивитися, чим закінчиться це шалене переслідування. Однак видовище не вийшло, бо собака й Пінокіо здійняли таку куряву на дорозі, що впродовж кількох хвилин взагалі нічого не було видно. Розділ 28-й Пінокіо збирається засмажити на пательні, як рибу. Під час цієї відчайдушної гонитви була одна страшна мить, одна секунда, коли Пінокіо думав, що пропав, бо Алідоро, собака шукач, мало не наздогнав його. Дерев'яний хлопчик уже чув у себе за спиною хекання страшного звіра і навіть відчував його гаряче дихання. На щастя, берег був близько. До моря залишалося всього кілька кроків. Щойно наш герой досяг берега він зробив надзвичайний стрибок щось на зразок стрибка щуки, і плюснувся далеко у воду. А Лідору охоче зупинився б, але з розгону теж полетів у воду. А нещасний не вмів плавати. Він заборсав лапами, щоб утриматися на поверхні, та що більше він хлюпався. То глибше його голова йшла під воду. Пес із жахом закотив очі і прогарчав. Я тону, Я тону!» то йди до дітька!» – відповів здаля йому Пінокіо, що уже почувався в безпеці. Допоможи мені, любий Пінокіо! врятуй мене від смерті. Від цього розпачливого благання Пінокіо, що взагалі то мав чуйне серце, зглянувся і крикнув собаці. Якщо я тебе врятую, ти обіцяєш дати спокій мені і більше не гнатися за мною? Обіцяю, обіцяю тобі. Тільки скоріше, будь ласка, якщо ти загаєшся ще півхвилини, я пропав. Пінок його трохи зачекав. Потім він пригадав батьківську примовку, роблячи добру справу, ти нічого не втрачаєш. Поплив до Алідора, схопив його обома руками за хвоста і витягнув на сушу здоровим і неушкодженим. Бідоложний собака впав на всі чотири лапи. Він наковтався стільки солоної води, що роздувся, як м'яч. А проте Пінокіо йому не дуже довіряв, тож уважав за доцільне знову повернутись у море. Він відплив на певну відстань від берега і крикнув урятованому другові: Прощавай, Лідоро, щасливої дороги і всіх благ. Прощавай, Пінокіо, — відповів собака. Дякую тобі за порятунок від смерті. Ти мені дуже прислужився. Добрий вчинок завжди винагороджується. Можливо, ми ще зустрінемося. Пінокіо поплив далі вздовж берега. Нарешті він вирішив, що досяг безпечної відстані і, озирнувшись, побачив у скелі печеру, з якої валував стовп диму. У цій печері, подумав він, очевидно, горить багаття. Чудово, можна буде обсушитися і зігрітися, а там або пан, або пропав. Дійшовши такого висновку, він поплив до скелі, і коли він збирався видертися на неї, раптом з води щось піднялося і потягло його за собою. Він спробував утекти, але пізно. Бо на свій превеликий подив опинився у величезних сітях серед безлічі риб різних видів і розмірів, що били хвостами і відчайдушно морсалися. І тут він побачив, як із печери вийшов рибавка. Такий потворний, такий потворний, ніби морсике чудисько. Замість волосся в нього на голові стирчав грубий почок зеленої трави. Все його тіло було зеленого кольору, і очі зелені, і зелена, довжелезна борода. Він скидався на гігантську зелену ящерку, що раптом стала на задні лапи. Витягнувши сіті з води, рибалка задоволено мовив ото пощастило. Ото я сьогодні напхаю своє черево рибою. Ох, і пощастило ж мені, що я не риба. Подумав Пінокіо і трохи заспокоївся. Повні тенета риби зелена потвора в людській подобі затягла в темну, закопчену димом печеру, посеред якої шипіла пательня з олією, що тільки посилювала огидний запах ворвані. Що ж, подивімося, яку рибку зловили наші сіті, сказав зелений рибалка, потираючи долоні, засунув туди руку завбільшки з лопату. І витягнув кілька рибок. Які дивовижні рибки, сказав він і із задоволенням обнюхав їх. А понюхавши, кинув рибини у порожній горщик. Цю доволі дивну операцію він повторив кілька разів. Щоразу виймаючи стенет рибу, він вигукував із радісним передчуттям Яка чудова тріска, яка вишукана кефаль, яка чарівна камбала. Який чудовий морський окунь, які милі сардинки. Можете не сумніватися, що тріска, кефаль, камбала, окунь і сардинки потрапляли в той самий горщик. Останнім у сітях був пінокіо. Витягнувши його, рибалка здивовано вирішив свої великі зелені баньки і вигукнув майже зі страхом. А це що за риба? Не можу пригадати, щоб я їв колись таку. І він пильно оглянув пінокіо. Після ретельного вивчення, нарешті, сказав. Зрозуміло, це, очевидно, морський рак. Пінокіо образився, що його прийняли за рака, і промовив сердито. Що значить рак? Та як ви смієте таке казати? Щоб ви знали, я дерев'яний хлопчик. Дерев'яний хлопчик. повторив рибалка. Мушу визнати, помилився. Слово честі, рибу такого виду я ще не бачив. Тим ліпше, бо я з'їм тебе ще з більшим задоволенням. Ви мене з'їсте? Невже вам і досі не втямки, що я зовсім не риба? Хіба ви не помічаєте, що я розмовляю і думаю достоту, як і ви? Цілком правильно, підтвердив зелений рибалка. А якщо ти риба, яка має щастя розмовляти і думати так само, як я, то хочу віддати належне, тобто те, на що ти справді заслужив. А що це за належне? На знак моєї дружби та особливої пошани, ти можеш особисто вибрати спосіб свого приготування. Як ти хочеш, щоб тебе приготували? Засмажили на пательні? Чи зварили в горщику, в томатному соусі? Відверто кажучи, відповів Пінокіо, коли ви вже надали мені право вибору, то ліпше за все звільніть мене, і я повернуся додому. Ти, мабуть, жартуєш? Невже ти думаєш, що я прогавлю нагоду поласувати такою рідкісною рибою? Не щодня у цих водах трапляється риба з родини дерев'яних хлопчиків. Дозволь мені зробити так. Я тебе засмажу на пательні разом зі всіма іншими рибами, і ти будеш задоволений. Смажитися в компанії таки приємніше. Почувши цю звістку, нещасний Пінокіо почав плакати, вити і благати про помилування. Він сказав із сльозами: Ох, якби я пішов до школи. Але мої товариші ошукали мене. Я довірився їм. І тепер мене за це покарано. У -у -у. Пінокіо звивався, як вугор, і докладав усіх зусиль, аби звільнитися від лап зеленого рибалки. І той ухопив пучок щонайміцнішого очерету, зв'язав дерев'яному хлопчикові руки і ноги, як ковбасу, і кинув його в горщик до інших рибин. Потім він дістав величезну дерев'яну тарілку з борошном. І висипав у неї всю рибу. Рибу він обкачав у борошні й одну по одній відправляв на пательню. Першими попливли в киплячій олії бідолашні червоноборідки. За ними пішли маленькі окунці, потім тріска, кефаль і сардинки. Нарешті дійшла черга до Пінокіо. Узрівши смерть перед очима та ще й таку огидну смерть. Дерев'яний хлопчик відчув, як його пройняв невимовний жах. Тільки поглядом від благав про пощаду. Та зелений рибалка на це не зважав. Він п'ять або шість разів обкачав пінок його у борошні, допоки той став білий, як гіпсова лялька. Потім ухопив його за голову і. Розділ двадцять дев'ятий. Пінокіо повертається до будинку феї, яка обіцяє йому, що відзавтра він більше не буде дерев'янком, стане справжнім хлопчиком. Великий прийом знаходить цієї важливої події. У той момент, коли рибалка збирався кинути Пінокіо у пательню, до печери увійшов великий собака, якого сюди принадив сильний запах смаженини. Ану, геть звідси. Прикрикнув на нього рибалка, досі тримаючи пінокіо в руці, і замахнувся на пса. Та собака був страшенно голодний, скавчав і валяв хвостом, немов благаючи, дай мені трішки смаженої риби, і я дам тобі спокій. Геть я сказав, повторив рибалка і замірився дати собаці копняка. Але пес не звик, щоб із ним так поводилися. Він вишкрявся, Зблиснувши страшними гострими зубами і втупив лютий погляд на зеленого рибалку. Аж раптом у печері пролунав кволий голосок Врятуй мене, Алідоро, якщо ти мене не врятуєш, я пропав. Собака відразу ж упізнав голос Пінокіо. На своє превелике здивування він виявив, що цей голосок чути з борошняної грудки, яку рибалка тримає у своїх руках лопата. І що ж тоді зробив Алідоро? Він підскочив, ухопив борошняну грудку, обережно взяв її в зуби і блискавкою вишмигнув із печери. Рибалка страшенно розлютився, адже в нього вкрали рибу, яку він так мріяв з'їсти. Він кинувся слідом за собакою, але, зробивши кілька кроків, сильно закашлявся і змушений був повернутися. А Лідорож у цей час уже мчав стежкою, що вела до села. Там він зупинився і обережно поклав Пінокіо на землю. Як мені тобі віддячити, сказав пінокіо. Пусте, відповів собака. Ти мене врятував. Жоден учинок не залишається без нагороди. Адже всі на світі мають допомагати один одному. Як ти потрапив до вечери? Я все ще лежав на березі. Як раптом вітер доніс казкові пахощі смаженої риби. Ці пахощі розбурхали мій апетит і приманили мене туди. Якби я прийшов на хвилину пізніше, ні слова більше, скрикнув Пінокіо, знову спітнівши від жаху. Ні слова більше. Якби ти хоч на хвилину спізнився, мене б уже засмажили і проковтнули. Бррр. От самої цієї думки дрижаки проймають. А Лідоро, сміючись, простягнув дерев'яному хлопчикові свою праву передню лапу, і той міцно потис її на знак дружби. Після цього вони розійшлися. Собака почвалав додому, а пінокіо, залишившись знову на самоті, та ще й із тягарем сумних думок попрямував до найближчої хижі. Підійшовши до рибальської хатки, він звернувся до старого, що сидів на осонні біля дверей. Скажіть, шановний, чи не чули ви про бідолашного хлопчину на ім'я Едженіо, пораненого в голову? Цього хлопчика рибалки занесли в хатину і. Він помер? перебив його пінок і остремтінням в голосі. Ні, тепер він живий і відлежується в себе вдома. Правда, правда. вигукнув дерев'яний хлопчик і на радощах перекинувся через голову. Значить, це була не смертельна рана. Вона могла б бути дуже серйозною і навіть смертельною, відповів старий. Бо хлопця по голові вдарили великою книжкою, переплетеною товстий картон. А хто поцілив у нього книжкою? Один його шкільний товариш, наймення Пінокіо, здається. А хто він, цей Пінокіо? запитав дерев'яний хлопчик, прикинувшись дурником. Подейкою щопогань, ледар. Вельми небезпечний тип. Наклеп, справжнісінький наклеп. А ти знаєш цього Пінокіо?» Так, трохи знайомий, відповів дерев'яний хлопчик. І якої ти про нього думки? поцікавився старий. Я вважаю, що він хороший хлопець, старанний, слухняний і дуже любить свого батька і всю свою сім'ю. Нахабно збрехавши, навіть і оком не зморгнувши, Дерев'яний хлопчик помацав свого носа і помітив, що той подовшав дюйм. Тоді він злякався і почав горланити. Не вірте, шановний, усьому хорошому, що я розповів вам про нього. Я знаю Пінокіо дуже добре і можу вас запевнити, що він справді паскудний хлопець, невихований нероба, який, замість того, щоб піти до школи, байдикував зі своїми непевними товаришами. Щойно він це вимовив, його ніс помітно скоротився. А чого ти такий білий? несподівано запитав старий. Бачте, це, власне кажучи, я дуже неуважний, тому притулився до щойно вибіленої стіни, відповів дерев'янко. Він посоромився зізнатись у тому, що його, як рибу, обкачали в борошні, щоб засмажити на пательні. А що ти зробив зі своєю курткою, штаньми і ковпаком? Другою на мене напали злодії і пограбували. Скажіть, добродію, а чи немає у вас часом якоїсь одежини для мене, щоб я міг дійти до свого дому? Синку, з одягу я маю тільки мішечок, у якому зберігаю боби. Якщо хочеш, можеш його взяти. Він он там лежить. Пінокіо не змусив себе просити двічі. Він квапливо взяв порожнього мішечка. Прорізав ножицями внизу і з обох боків невеликі дірки і вдягнув на себе як сорочку. У цьому вбогому вбранні повернув до села. Проте дорогою з ним почали відбуватися дивні речі. Його стали мучити докори сумління. Він робив один крок уперед, один назад, і говорив, звертаючись до самого себе Як я можу показатися на очі моєї добрій феї? Що вона скаже, побачивши мене таким? Чи пробачить мене вдруге? Ясна річ ще не пробачить, і вона матиме рацію, бо я нікчемний хлопчисько, я тільки те й роблю, що обіцяю виправитися, але не дотримую слова. Коли він дістався до села, була вже темна ніч. Погода зіпсувалася, дощ лив стіною. Проте, здавалося, Пінокі вже ніщо не зможе спинити. Він упевнено куркував до фейного будинку, сповнений рішучості постукати і увійти. Та перед самісіньким будинком мужність зрадила його, і замість того, щоб постукати, він знову відійшов кроків на двадцять і знову підійшов до дверей, і знову йому забракло мужності. Те ж саме повторилося і втретє. Нарешті, на четвертий раз, він тремтливими руками взявся за дверний молоток і разочок дуже тихесенько стукнув. Він чекав, чекав. І нарешті через півгодини на верхньому поверсі загорілося світло. Будинок був на чотири поверхи, і Пінокіо побачив, як звідти висунувся великий равлик зі свічкою на голові. Він запитав, Хто стукає так пізно? Фея вдома? запитав дерев'яний хлопчик. Фея спить і просила, щоб її не будили. А хто ти такий? Я. Хто я? пінокіо Хто такий Пінокіо? Дерев'яний хлопчик, що живе у феї. О, знаю, знаю, сказав Равлик. Іду відчиняти. завжди хвильку. Швидше, будь ласка, інакше я можу померти від холоду. Хлопчику мій, я равлик, а равлики ніколи не квапляться. Минула година, минуло дві години, а двері все не відчинялися. Пінокіо, що тремтів від холоду і страху, осмілів і постукав голосніше. Після другого стуку то відчинилося вікно на третьому поверсі і показався той самий Равлик. Любий мій Равлик уріднесенький. крикнув Пінокіо з вулиці. – я вже чекаю дві години, а дві години за такої погоди здаються довшими, ніж два роки. Будь ласка, швидше. Хлопчику мій, відповів Равлик з незворушним спокоєм і холоднокровністю. Я Равлик, а Равлики ніколи не квапляться. І вікно знову зачинилося. Пробило північ, потім першу ночі, потім другу годину, а двері все ніяк не відчинялися. Пінок і урвався терпець. Він з пересердя схопив дверний молоток і приготувався стукнути так сильно, щоб весь будинок задбегтів. Аж раптом залізний дверний молоток перетворився на живого вугра, вислизнув у нього з рук і зник у водостічній канаві. Еге. Лютував Пінокіо. Коли зник дворний молоток, я стукатиму ногами. І він відступив назад, розігнався і щодоху стукнув ногою у двері. Удар був настільки сильний, що півноги Пінокіо застрягло у дереві. Він силкувався висмокнути ногу та марно. Нога сиділа міцно, наче цвях. Уявіть собі становище бідолашного Пінокіо. Він усеньку ніч простояв однією ногою на землі, а друга стирчала у дверях. І з настанням ранку двері нарешті відчинились. Вравликові знадобилося всього дев'ять годин, аби спуститися з четвертого поверху до парадних дверей, і треба сказати, йому завартувало величезних зусиль. Що ти там робиш ногою в дверях? запитав він дерев'яного хлопчика і засміявся. Сталося лихо. Спробуйте, будь ласка, високошановний Равличку, може, вам удасться звільнити мене від цих тортур. Дитятко моє, це зможе зробити тільки Тесля, а я з віку в руках навіть рубанка не тримав. Попросіть фею від мого імені. Фея спить і просила її не будити. І що ж мені робити? Невже я весь день залишуся затисненим у дверях? То займися чимось. Ну, хоч би, рахуй мурашок, що лазять по вулиці. Принесіть мені принаймні чого-небудь попоїсти Я зовсім ухляв. Хвилиночку, пообіцяв Равлик. І справді, пінок побачив його за три з половиною години зі срібною тацею на голові. На таці лежав буханець хліба, курка і чотири стиглі абрикоси. Це сніданок, який послала вам фея, сказав Равлик. Побачивши всю цю смакоту, Пінокіо відчув, як у нього відлягло від серця. Та як же ж він розчарувався, коли, жадібно накинувшись на сніданок, виявив, що хліб, зроблений із гіпсу, курка з картону, абрикоси з алебастру, а виглядало все це ніби справжнісіньке. Він був ладен заплакати з досади і пожбурити стаці все, що на ній лежало. Однак до цього не дійшло чи то від великих страждань, чи то від великої порожнечі в шлунку він знепритомнів. Коли ж отямився, побачив, що лежить на дивані, а фея стоїть біля нього. І цього разу я тобі пробачаю, сказала фея, але горе тобі, якщо ти ще раз щось таке втнеш. Пінок пообіцяв і заприсягся, що він учитиметься і завжди добре поводитиметься. І він додержав свого слова до кінця року. На іспитах перед канікулами його навіть оголосили найкращим учнем школи. Він поводився так гарно, що фея на радощах сказала йому Завтра я нарешті виконую твоє бажання. Тобто, завтра ти вже не будеш дерев'яним хлопчиком, а станеш справжнісінькою людиною. Годі описати радість Пінокіо, коли він почув цю звістку. Усіх його друзів та шкільних товаришів було запрошено на урочистий прийом до будинку феї. Фея обіцяла заварити 200 піліжанок кави з молоком і випекти 400 хлібців, причому намастити їх маслом з обох боків. Цей день мав стати чудовим і веселим днем, але. На жаль, у житті дерев'яних хлопчиків завжди є але, яке все перекидає догори Дригом. Розділ 30 Замість того, щоб стати хлопчиком, Пінокіо вирушає зі своїм другом Гнотом до країни розваг. Ясна річ, Пінокіо дуже куртіла якомога веселіше відсвяткувати цю знаменну подію. Тож він попросив фею, аби та дозволила йому піти в місто і запросити всіх товаришів. Фея погодилась і попередила Іди і запроси своїх товаришів на завтра. Але пам'ятай, до смерку ти маєш повернутися додому. Зрозумів? Я обіцяю повернутися не пізніше, ніж за годину, відповів дерев'яний хлопчик. Остерігайся, Пінокіо, діти легко дають обіцянки і часто не додержують їх. Але ж я не такий, як інші. Коли я щось уже й обіцяю, то неодмінно виконую, це залізно. Побачимо та гляди, якщо ти не послухаєш мене, це тобі тільки зашкодить. Чому? Бо всі діти, які не прислухаються порад людей зі значно більшим життєвим досвідом, завжди потрапляють у халепу. О, я це вже добре затямив із власного сумного досвіду, сказав Пінокіо. – Зараз я точно не потраплю на цей гачок. Життя покаже, чи щирий ти зі мною зараз життя покаже. Аби більше не виглядати марно слівним і не розкидатися обіцянками, Пінокіо попрощався з доброю феєю, що стала йому за матір, і, наміряючись справді додержати свого слова, з веселим свистом вистрибнув з будинку. Не минулої години, як він обійшов усіх своїх друзів і гречно запросив їх на свято. Одні щиро приймали запрошення, інших довелося трохи припрошувати, та коли дізнавалися, що хлібці для вмочування в каву з молоком намащуватимуть маслом з обох боків, то одразу ж міняли свою думку, і всі, як один казали ми залюбки прийдемо, і все це для того, щоб тебе потішити. Серед усіх своїх шкільних товаришів Пінокіо виокремлював одного, якого вважав особливо близьким. Його звали Ромео, та він мав прізвисько Гніт. Це був худоролявий, кволенький, блідуватий хлопчина, що справді скидався на новий гніт у восковій свічці. Гніт був найледачіший і найбассоромніший хлопчисько у всій школі, проте Пінокіо його страшенно любив. І ось він пішов до нього, щоб і його запросити, та не застав удома. Він зайшов у друге і в третє, але марно. Де його шукати? Пінокіо обнишпорив усі закутки і пролази, і нарешті виявив гнота у укритому дворі одного сільського будинку. Що ти тут робиш? запитав Пінокіо. Я чекаю півночі, щоб вирушити в подорож. Куди? Далеко, далеко, далеко. А я вже тричі був у тебе вдома і скрізь шукав тебе. А чого ти хочеш від мене? Ти хіба не знаєш грандіозну новину? Ти не знаєш, яке велике щастя на мене чекає, яке від завтра дня я більше не буду дерев'яним хлопчиком, а стану справжнім, як ти і усі інші. Ну що ж, вітаю. То я чекаю тебе завтра? Але ж я сказав тобі, що сьогодні вночі вирушаю в мандрівку, у котрій годині? Скоро, а куди? Я вирушаю в країну, у найпрекраснішу країну на світі, у справжнісіньку країну блаженства і гультяйства. А як називається ця країна? Вона називається країною розваг. Поїдеш зі мною? Ні, я не поїду. Даремно піднокіо. Повір мені, ти пошкодуєш, що не поїхав. Для нас, хлопчаків, годі шукати кращої країни. Там немає ні шкіл, ні вчителів, ні книжок. Там не треба вчитися. У четвер там вихідний, а тиждень складається з шести четвергів та однієї неділі. Ти лишень уяви, осінні канікули там починаються 1 січня і закінчуються 31 грудня. Ось така країна мені до душі. Так має бути в усіх цивілізованих країнах. А все-таки що люди роблять у Україні розваг? Веселяться зранку до вечора. Увечері лягають спати, а наступного дня все по колу. Що скажеш на це? Гм. вимовив пінокіо і закивав головою, що мало означати, я не проти такого способу життя. Отже підеш зі мною? Так чи ні? Вирішуй. Ні, ні, ще раз ні. Я обіцяв моїй добрій феї стати чемним хлопчиком, і я додержу своєї обіцянки. До речі, сонце вже сідає, я мушу повертатися додому. Отже, бувай здоровий, щасливої дороги. Куди ти поспішаєш? Додому. Моя добра Фея просила, щоб я до смерку був вдома. Зажди ще зо дві хвильки. Я запізнюся. Тільки дві хвилини, але Фея мене лаятиме, та свариться. Не кричиться вдостальів, вгамується. Ти ж знаєш цих дорослих. Вони удержують від сварок неймовірне задоволення. Невже ти можеш позбавити свою любу фею такої приємності? лукаво вимовив гніт. А як ти подорожуватимеш? Сам чи з кимсь? Сам? Та в нас зібралась цілісінька ватага, більше ста хлопців. Ви йдете пішки? Ти що, з глузду з'їхав? Пішки. Зараз приїде фургон, який прихопить мене і повезе в омріяну країну. Я усе віддав би за те, щоб фургон з'явився негайно. Чому? Хочу подивитися, як ви від'їжджатимете. Почекай ще трохи, і ти побачиш. Ні, ні, я піду додому. Всього лишень дві хвилини. Я й так дуже затримався, фея покоїтиметься. Бідолашна фея. Може, ти боїшся, що тебе кажани з'їдять? А ти цілком упевнений у тому, поцікавився Пінокіо, – що в тій країні справді немає жодної школи. Навіть натяку. І ніяких учителів? Жоднісінького. І там не треба вчитися? Ні, ні, ні. Яка чудова країна, вигукнув Пінокіо, і в нього навіть слинки потекли. Яка чудова країна. Хоча я там ніколи не був, але я можу собі уявити. То чому би тобі не вирушити з нами? Навіть і не мрій, що тобі вдасться мене вмовити. Я пообіцяв моїй добрій феї стати чемним хлопчиком, а я слів на вітер не кидаю. Ну що ж, тоді прощавай і передай від мене тисячу привітів школам, гімназіям і реальним училищам. Прощавай, кноте, щасливої дороги, море задоволень, і хоч інколи згадуй своїх друзів. Після цих слів дерев'яний хлопчик попрямував додому. Проте, зробивши два кроки, він знову зупинився, обернувся до свого друга і запитав То ти на сто відсотків упевнений, що в тій країні тиждень складається з шести четвергів і однієї неділі? Цілком певен, на сто п'ятдесят відсотків. І насправді осінні канікули починаються там 1 січня. А закінчується 31 грудня? З зуб даю. Яка чудова країна, сказав Пінокіо ще раз і сплюнув від задоволення. Потім з твердою рішучістю випалив, заплющивши очі, наче сам вигляд друга гультяя я вже спокушає його послати і школу, і вчителів, і навіть фею під три чорти. Все, прощавай! Щасливої дороги! Бувай! Коли ви від'їжджаєте? Негайно, шкода. Якби до від'їзду залишалася година, я б, мабуть, зважився почекати. А фея? Тепер усе одно надто пізно, яка різниця повернуся я додому на годину раніше чи пізніше. Бідолашний Пінокіо, а якщо фея тебе лаятиме. Нехай лає, насварившись удосталь, вона вгамується. Тим часом настала глупа ніч, хоч в око стрель. Аж раптом вони побачили, як у далині застрибав вогник і почули дзвін дзвіночків і мелодійний звук труби. Це він, закричав гніт і схопився на ноги. Хто? прошепотів Пінокіо. «Фургон, на якому я поїду. Поїдеш зі мною чи ні? І правда? благально запитав дерев'яний хлопчик, що в тій країні взагалі не треба вчитися. Ні-ні-ні! Яка чудова країна, яка чудова країна, яка чудова країна. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.